вечір. Вас вітає група «Лев». Як настрій? Щось дуже слабенько. Як на середину вечора, але дуже-дуже слабенько. Я розумію, що нас мало, але я завжди кажу, краще якість, а не кількість. Правда? Правда! Ну, щось дуже-дуже тихо. Добре, ми спробуємо зараз вас хоча б трошки розігріти, дати вам трошки енергії. Хочете, слухайте музику, хочете, танцюйте, але отримуйте насолоду від цього вечора. Отож, наша наступна пісня про щось темне, зі смаком крові і з іншого світу. Ah!